Вірус Зіка зовсім поруч. Перші випадки небезпечної хвороби зареєстрували в Чехії. Недугу привезли туристи, які відпочивали на островах Карибського басейну. Нагадаю, вірус Зіка небезпечний передусім для вагітних. Заражена жінка може народити дитину за такою фізичною вадою. Немовля з'являється на світ з маленькою головою і недорозвинутим мозком. Цю патологію називають мікроцефалією плоду. У Бразилії лише від жовтня народилося майже 4 тисячі таких діток. Зіка вирує передусім у країнах Південної Америки, але кілька випадків хвороби було зареєстровано вже в Європі. Вітчизняне міністерство охорони здоров'я твердять, що українцям епідемія Зіка не загрожує. Позаяк, комарі, які переносять цей вірус, у нас не поширені. Водночас, уже були зафіксовані випадки передавання Зіки від людини до людини.